із цінних багаторічних рослин також є лофант. Ми вирощуємо два види лофанту – лофант тібетський та лофант анісовий. В даному випадку це лофант тібетський. Рослина розмножується кущиками дворічними десь з насіння і потім пересаджується на основне місце, де утворює зарості до 1,5 метра, залежно від того, чи на сонці, чи в тіні. У нас вона в тіні, відповідно, буде її висота десь максимум 1,20 метра. Лофант також є фіроолійною рослиною, яка має дуже велику кількість флавоноїдів, відповідно, має дуже сильний такий аромат. Його використовують листя в чаї. Також лофант полюбляють у різних композиціях десертних, тобто можуть покласти гілочку, там, наприклад, до десерту ягідного або з морозивом. У нас не поширене його використання ніде, крім чаю. Лофант є загально визнаною лікарською рослиною, його сировину можна придбати також і в аптеках. Так, медоносна рослина, він цінний тим, що на одному місці він може рости до 20 років, утворюючи загальні такі зарості, які добре зберігаються, особливо на сонці, дуже добре конкурують із бур'янами, що не потребує додаткового обробітку. Мед із лофанта запашний, жовтого кольору, в'язкий, кристалізується повільно.